Івана Колісник керує трамваєм 40 років. Розповідає, за цей період виникали ситуації у трамваї, коли потрібно було викликати поліцейських. Крали касу з кабіни. То по телефоні через диспетчера, що от таке сталося. Тепер у кабіні водіїв будуть кнопки виклику охоронців. Мені здається, що це лишнє буде, щоб за мною за плечима ходили і оглядали мою кабіну. Це лише. Таку кнопку виклику охоронці вже мають контролери. Їх використовують, коли пасажири, які не оплатили за проїзд, намагаються втекти. Тривожну кнопку я тільки натискаю, тобто що група швидкого реагування вже реагує, вже виїжджає. І таким чином, ну скажімо, можна уникнути багато дуже конфліктних ситуацій. Переважно її не використовуємо, вона є як страховка, скажімо так. Такі мобільні групи для водіїв трамвая та контролерів складатимуться з трьох охоронців. Вибуває, значить, тривожна група, яка прибуває для, скажімо так, локалізації конфлікту чи, можливо, допомоги там патрульній поліції. У нас своєї власної охорони немає. У нас частина контролерської діяльності здійснюється також контролерами від, скажімо так, контрагентів. І в даному розрізі проводиться тендер. За словами речниці патрульної поліції Львівщини Катерини Рибій, найчастіше отримують виклики щодо пасажирів, які їдуть трамваєм безкоштовно. Кнопки виклику охоронців у трамваях встановлять після завершення тендерних процедур. Лілія Гончарук, Володимир Стадник, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.